членов с уникальными различными здольностями и уникальным сроком пристосовываться до новокольного вот такого осяродия. Зараз ми зіграємо баладу. Балада 16-го століття дійшла до нас у різних варіантах народних версій польської, білоруської, української, присвячена Дмитру Вишневецькому, який настільки поспіхово воював з татарами, що татари одмислово організували поход і диверсійну експедицію для того, щоб захопити цього гетьмана. Гетьман Великого князства Литовського Дмитро Вишневецький покутницькою смертю загинув у турецько-татарським полоні. Гетьману була присвячена колісці балада, живая придворная балада, але яка дійшла до нас у народній версії, і вона у гэтых трьох наших країнах, Білорусі як частки Великої Литви, у Польщі і Україні називається «Рицар Байда». Ой, ты, Тюра, ты вернёшься, Никита.